Гемодіаліз, порятунок при інсультах та інфарктах, акушерська і неонатальна допомога, лікування раку. З початку квітня бюджетне фінансування всіх цих послуг збільшилось. Принаймні, так стверджують у Національній службі здоров'я України. Саме ця служба вповноважена укладати прямі угоди з лікарнями вторинної і третинної ланки. Медичне гарантування працюватиме так. Заклад, що має угоду з НСЗУ, отримує фіксовану суму за кожного пацієнта, якого лікує. Найбільше коштів матимуть популярні лікарні. Перше – це вільний вибір лікаря. Наприклад, дитина зі Львова може лікуватися у лікаря з Києва. За весь процес лікування буде сплачувати Національна служба здоров'я. Що відбувається для лікаря? Для лікаря з'являються електронні медичні записи. Це дуже важливий інструмент. Ми дуже серйозно до цього ставимося, тому що це підзвітність коштів і справедливість їх розподілу. За кожен гемодіаліз лікарням буде надходити 2 тисячі гривень. Пологи коштуватимуть державі 8 тисяч. Уперше окремі кошти виділятимуть на паліатив і медичну реабілітацію. Вимагання додаткової оплати з пацієнта каратиметься розірванням договору. Тарифи розраховувалися таким чином, що вони включали в себе і забезпечення лікарськими засобами, і забезпечення виробами медичного призначення. Бюджет програми медичних гарантій йде виключно на лікування. Він не йде на підтримку фонду зайнятості в регіоні, не йде на ремонт даху, що протікає. Він витрачається виключно на лікування. Для всього іншого є інші бюджети. За старою системою поки що працюватимуть установи, що опікуються хворими на гемофілію. До реформи вони приєднаються лише наступного року, а туберкульозні диспансери, попри чутки, зачиняти не будуть. Лікування хворих на туберкульоз в різних областях коштувало різних грошей. Наприклад, у Західному регіоні це було понад півмільйона гривень за пацієнта, в той час як в Одесі це близько 12 тисяч гривень, це була вартість лікування. З нового року, з 1 квітня 2020 року, це близько 20 тисяч гривень. Тариф скрізь один і той самий. Він не залежить від конкретної області. Договори з Національною службою здоров'я України уклали понад 1600 закладів. Серед них і комунальні, і приватні. Загалом на програму медичного гарантування цього року піде 72 мільярди гривень. Із них майже 3 мільярди 800 мільйонів отримують медзаклади Дніпропетровщини. В нашій області угоди підписали 144 лікарні. Перелік можна знайти на сайті Національної служби здоров'я. Але кожен заклад може надавати лише ті послуги, що вказані в його договорі. Відтак, лікувати інфаркти буде тільки 6 лікарень, гострі інсульти – 10, а проводити дослідження на раннє виявлення раку вповноважені 49 закладів. 18 лікарень регіону уклали угоди на підтримку пологів, а 7 рятуватимуть новонароджених. У нас в Україні 20 тисяч дітей щорічно народжується передчасно. Це в середньому кожна десята дитина. І ту суму, яку мала викладати кожна родина з кишені, з власного бюджету, це приблизно 100 тисяч гривень, це надзвичайно великі суми. Якщо новонароджений народився з вагою менше 1,5 кілограма, то Національна служба здоров'я України заплатить закладу охорони здоров'я, який лікує цю дитину, близько 80 тисяч гривень. Національна служба здоров'я також оплатить послугу по наданню реабілітаційної допомоги дітям, які народилися передчасно. Аби скористатися безоплатними послугами, пацієнт повинен мати направлення від сімейного лікаря. Воно не потрібне до гінеколога, психіатра, стоматолога і нарколога. Екстрену медичну допомогу будуть надавати безоплатно. Кожному. Навіть пацієнтам без декларації. Юлія Бублик, Аліна Елівцєрова. Новини 9 каналу.